Згідно з результатами щоденного щотижневого моніторингу захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, наразі на Тернопільщині передепідемічна ситуація. Показники захворюваності з початку епідсезону не перевищували епідемічних порогів. За минулий тиждень інтенсивний показник на 10 тисяч людей становив 21,2 випадки, при епідпорозі – 30,1 випадка. Кількість захворілих в порівнянні з попереднім минулим тижнем зросла майже на 36%. Тобто це 2282 випадки проти 1685 випадків. Питома вага дітей до 18 років серед всіх хворих склала 50%, школярів – 23%. Щепитись від грипу ще не пізно, кажуть епідеміологи. Наразі на Тернопільщині це зробило більше 10 тисяч людей. Проте перед щепленням варто попередньо обстежитись у лікаря. Людина має бути абсолютно здорова перед тим, як отримати щеплення. Ну і крім того, вакцина проти грипу, вона є рекомендована і її потрібно купляти там за власні кошти, за кошти підприємств. Ну, якщо це звичайні громадяни, то відповідно це є за власні кошти громадян. Це треба звернутися в аптечну мережу, запитати, чи є вакцина, тому що в переважній більшості аптечна мережа працює по замовленню. Відповідно, якщо люди звертаються, відповідно вакцина на другий день може поступити в аптечну мережу. Епідеміологи радять при перших ознаках грипу звертатись до медиків, не йти самим у поліклініки, а викликати лікарів додому. Саме вони визначать, чи це грип, чи гостре респіраторне вірусне захворювання, чи варто людині залишатися вдома, чи йти у лікарню. Аби не захворіти, варто вести здоровий спосіб життя, повноцінно харчуватися, відпочивати, каже Марія Павелієва. На Тернопільщині очікують значного зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в кінці січня, на початку лютого.